20-й Иван Манеж, 23-й Метрон Чинина, 32-й Ирина, 33-й Ярослав Ильин, 44-й Юлия Цимбалюк, 90-й Андрей Богданов. Давай, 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 давай
Следующий ворота команды «Олимпик» забив Виктор Коваленко, номер 74. Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком», спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка», технічний партнер – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні, інформаційний партнер – футбольний сайт «Футбум.ком», весь футбол на одному сайті. Thank you.
«Шахтар» відбулась заміна. Замість Тараса Степаненка, який грав під номером 6, на поле вийшов Максим Малишев, номер 17. У команді «Олімпік» відбулась заміна. Замість Івана Матяжа, який грав під номером 20, на поле вийшов Владислав Хомутов, номер 45. У команді «Олімпік» відбулась заміна. Замість Дмитра Гришка, який грав під номером 4, на поле вийшов Віталій Федорів, номер 24. Шановні вболівальники, компанія «Парімач» – титульний спонсор чемпіонату України з футболу «Ліга Парімач». Грають вони, виграєте ви. Thank you.
команді «Шахтар» відбулася заміна. Замість Бернарда, який грав під номером 10, на поле вийшов Олександр Зубков, номер 59. Thank you.
Шахтар відбулась заміна. Замість Тайсона, який грав під номером 28, на поле вийшов Алан Патрік, номер 29. Come on.
У команді «Олімпік» відбулася заміна. Замість Антона Поступаленка, який грав під номером 14, на поле вийшов Іван Брікнер, номер 27. Thank you.
Арбітр компенсував 3 хвилини ігрового часу другого тайму.